Ольгу запросили приєднатися до чату у месенджері, де пропонували підзаробити на виборах. Я думала, пропонують бути наблюдателем або листовки роздавати. Оказалось, просять продати голос за 1500 гривень. Для этого надо сообщить администратору чата личные данные, в день выборов проголосовать за кого скажут, сфотографировать бюллетень и прислать им фото. За это обещают перечислить деньги на карту, но за кого голосовать пока не говорят, скажут в день выборов. До такого чату додали і Вадима Головченка, координатора опори, яка якраз і слідкує, аби на виборах не було правопорушень. Відтак чоловік спочатку подумав, що це провокація, а коли зрозумів, що це реальна схема і до чату приєдналися 17 тисяч дніпрян, пішов до поліції. Є порушенням кримінальним виборчого законодавства і взагалі таємниці голосування. Я очікую, що все-таки поліція буде належно реагувати, оскільки на минулих вихідних це не було дуже великий розголос. Публічно багато скринів виборців було незадоволені, що їх долучили без їх згоди. Тобто є такий фактор підкупу, ніхто не ховається. Штраф, виправні роботи, в'язниця від 2 до 10 років. Таке покарання чекає на тих, хто порушує виборче законодавство. Закликаю усіх суб'єктів виборчого процесу дотримуватись чинного законодавства та не вдаватись до провокацій. Виборцям не вступати у злочинну змову і не брати участь у так званих сітках, каруселях, не передавати свій бюлетень стороннім особам. Чи вдасться Ользі сфотографувати свій бюлетень і чи отримає вона гроші за свій голос, дивіться у новинах на відкритому 22 листопада. Галина Гусак, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».